Політична агітація у школах, підкуп виборців цукром, а ще бісквітами та шампанським. Порушень уже чимало. Офіційно виборча кампанія ще не розпочалася. Стартує вона з наступного тижня, повідомили центр виборчкомі. Ну а реєстрація кандидатів ще пізніше, з середини вересня. Самі ж вибори мають відбутися 25 жовтня. Та на заваді можуть стати коронавірус або ж політичні інтриги. Якщо не буде введено надзвичайного стану, то вибори будуть проведені, в тому числі в червоній зоні. Ми зараз вже напрацювали всі рекомендації. За приклад, брали вибори в Польщі. Вибори не скасують, але ризик їх перенесення залишається, переконують у громадянській мережі «Опора». Бо через пандемію коронавірусу влада може запровадити режим надзвичайного стану. Тоді голосування відбудеться на 2 місяці пізніше. Станом на зараз підстав для відмови від проведення виборів немає. Процес запущено шляхом прийняття відповідних рішень Верховної Ради України і Центральної виборчої комісії. Тому зупинка виборчого процесу можлива лише на певний період часу. Не бачать підстав для скасування місцевих виборів і у Верховній Раді. Але це поки що. Надзвичайний стан, пов'язаний з коронавірусом, теоретично може бути введений, якщо нерозтропність уряду призведе до захворювань там десятки тисяч людей в день. Але будемо сподіватися, що ситуація нормалізується і все ж таки не буде потреби їх відтерміновувати. Ще одна причина – це те, що росіяни вимагають, як ви знаєте, проводити одночасно вибори на окупованих територіях, що є абсолютно неможливим. І українська влада, нібито як на свій захист, може сказати так, що ми загалом переносимо вибори, через те не проводимо вибори на окупованих територіях. Скасування виборів владі невигідне, додають у Комітеті виборців України. Рейтинги зелених політиків падають, свідчить соціологія. До того ж, у столичних політичних сил є сильні суперники, місцеві партії. Рятувати рейтинги «Слуг народу» взявся президент. Володимир Зеленський продовжив традицію своїх попередників і поїхав у тур країною. Президент фактично він використовує свої робочі поїздки для агітації за «Слугу народу». І це є абсолютно неприйнятною практикою, тому що робоча поїздка президента, вона фінансується так чи інакше з державного бюджету за кошти платників податків. Історія, коли там Тризуб замінюється на бренд «Слуги народу» і на трибуні, де виступає президент, вона виглядає абсолютно некрасиво. Як проводити місцеві вибори під час пандемії коронавірусу? Близько 500 000 членів комісії держава має забезпечити масками та дезінфекторами. А ще біля входу до місця голосування кожному виборцю потрібно вимірювати температуру, а це додаткові гроші. Кошти шукають, а спеціальні інструкції для роботи дільниць у день виборів МОЗ та ЦВК ще не розробили. Сергій Барбу, Анна Несевра, 5 канал.